Експерти аграрного сектору заспокоїли українців. Цьогоріч ціна на картоплю в країні не зростатиме. Справа в тому, що фермери зібрали достатній урожай цього овоча, щоб забезпечити потреби покупців, стверджують спеціалісти напрямку картоплярства Нацакадемії аграрних наук. Потрібно враховувати той фактор, що десь на 30% менше посадили. Але багато хто виїхав, це теж потрібно враховувати. Кліматичні умови склалися насамперед так, що на початку вегетації було мало опадів. І картопля зав'язала менше бульб. Але коли пішли дощі, то вони стали більшими. Аграрії також додають, у Сумській, Харківській, Чернігівській та частині Київської областей картоплю посадили із запізненням, бо проводили розмінування. Тому можна розраховувати ще й на врожай з цих регіонів. Щодо ціни, то на думку експертів, оптова ціна на овочі збережеться в діапазоні 7-8 гривень за кілограм. Україна буде забезпечена картоплею цілком і повністю. Ціна буде приємною і не буде рости вгору. Я думаю, що в межах 7-8 гривень будуть оптові ціни в період заготівлі. Такі аналітичні прогнози втішають, що найменше один з найспоживаніших овочів українцям буде по кишені. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харківський «Ізвістія».